Чтобы победить коррупцию, как-то бороться с ценами, политики наши пошли на беспрецедентные меры и запустили флешмоб 20 отжиманий. Хотя нет, 20 это много. 10. И вот, наконец, эстафета дошла и до Олега Ляшко. Смотрим. Доброго дня! Доброго дня, скотиняки! Я Олег Ляшко, сейчас почнеться жесть! Push-up challenge! Ти включив камеру? Включив. Включав, да. Включаю. Хто мені передав естафету? Кличко. Ідіть-ка лихать. Скільки раз він віджався? 350. Ну я відіжмусь 400. Ага. Легко, я лідер радикальної партії. Готовий считати? Готовий, готовий. Всі готові? Да. Ради України. Лідер радикальної партії. Перший раз так стаю. Готовий! Готовий, Олег Валерійович. Пошапіть мене, скотиняка! І один! Ти включив? Включив, включив. Виключай! Трошки тяжко. Давай така фігня, дєцька. Я став на руки, а ти от це присідай і все. Поняв? Типа я віджимаюся. Ага. Поняв фішку? Я зрозумів, зрозумів. Дивись мені. Ага. А то будеш стояти, як я. Готовий? Готовий, Олег Валерійович. Включай! Включив. Включив? Включив. Руки оттікають, виключай. Ні, так треба, йди сюди. Отака фішка. Значить так, я стою, значить, у двері. Ти, это, переверни камеру. Типа це пол. А я віджимаюся отак, ти поняв? Ага, я... Готовий? Я понял, понял, Олег Валерійович. Готовий? Тільки давайте в кабінеті, а то не дай Бог хтось побачить. Іди в кабінет со мною, іди сюди. Давайте тут, тут і світ лучше, дивіться. Заходь, ага. Да. Включай давай. Ага. Ну що, ти включив? Включив, Олег Валерійович. Добре. Доброго дня, я Олег Валерійович Ляшко, лідер радикальної партії. І зараз я почну цей пуш-ап-челлендж. Рахуй, я віджимаюсь. Один, легко, два, ти бачиш, яка сильна людина, Ляшко, три, чотири, можу на пальчиках, п'ять, ти бачиш, шість на одному пальчику, ах, і бачиш вже, витворяю, ах, на хеві-метр, на дев'ять, десять на кулачках, ти бачиш, одинадцять, легко, дванадцять, опа, тринадцять, опа, чотирнадцять, о, дивися, оп, опа, ти бачиш? Ти бачиш, а можу на одній руці легко, і на другій, а можу так, опа, опа, а можу зараз смертельний номер, бачиш, без рук, диви. Опа, опа, два. Але, Валерій, як варто цей документ підписати? Ти що, не бачиш, що я тут, віджимаюсь? А, розумію, а? Наступай на руку, лідеру. Так, так, де документ? Хоп! Документ. Опа! Все, опа, так. Можу бачити, віджимати і підписую. Ляшко, крапка. О, так, ух. А це сквозняк. Включай, не кажу. Поняв. Так, ти включив. Добре. 399. 600. О, Олег Ляшко, ти бачиш, скільки разів, це ще не все. Зараз буде смертельний номер. Прижок в висоту, ти бачиш так? І... Готові? І... Це було десь 60-120 метрів висоту. Олег Валерійович. Що таке? Ваш кофе. Хто ж дав погрібі у мене? Американа, ви просили. Американа, ти, та секретарша моя Степан, дура така. Ти погрібі, який там кофе, там яблучка. Ну чого не пошукайте? Ага. Будь ласка, Степан. Ну те, новенький кей, мій секретарша Степан. Так, зараз все ще не все. Зараз буде упражнення на
дихання, після віджимання. Дивись, дуже тяжке таке, але Олег Ляшко легко це робить. Диви, і... А зараз без рук. Ти бач, яка сила. Сасу, ніби сасу. Ось що таке, дама? Що це це? Яблочки вочені. Яблочки які? Ой-ой, перевернулися. Я пойду. А, іди, іди, молодець. Дуже дякую. Так, ага, ага. Виключаю. Ага. Отак, отак! Класно вийшло, Олег Валерійович. Це ще не все. Ти знімаєш? Знімаю, знімаю. І сюди мої підтягнути. А, турнічок, я поняв. Помічники, давай турнічок. Так. Так, повище, давай. Крівовато. Ану, опустіть трошки. Ще, ще трошки. Підіймай! Ха! Знімай. Знімаю, знімаю, Олег Валерійович. Знімай. Та знімаю. Мене знімай. О, краще віджимання. Всі разом. Іди, жінок. В кабінет, іди, жінок. Помічники, зараз разом, да, починаємо, я давай. Ага. Опача. 823, 824, 825, та що там не легко, а ну дайте щось там, нагрузіть мене трошки. А ну, опа, оце так, да. І 827, бач, легко, 828, 29, все равно легко, ще щось там, та ну підійдіть. Оце так, да, а Ляшко легко. Олег Валерійович, ага. А вам не важко? Ні, Масінцюк, ти ж схуднув. Ні, 901, легко. 902, а на одно 903, ох, я гігант. 959, 960, та що там не так? А що? А що там мускулатури не видно? А зараз переодягнусь в воздухі, покалічу. Це, щоб всі люди бачили, що все натуральне у Ляшка, не якась там пластмаса. Давай же, утяжеліть, лідіть всі сюди, давай. І... Опа! І... 961, 962, 963, оце не бароні. А зараз упражнення з живим весом. Це найтяжче в фізкультурі. Пригай! Два, три, чотири, п'ять, ну все, о, виключай. Чесно кажучи, бив цей козир на вибори, але вам скажу, що я не тільки людина Ляшко, я ще людина павук. Бачимо? Бачу, перевищаюся. Опа, пане, крепко держаться. Ліпну до любої стятки. Бач, опа. Але така я людина. Коротше говоря, отак сиджу, отак сплю. Отак, отак вісю. Все. Бо голова ще буде красна. Все, виключай. Отак! Класно, класно, Олег Валерійович. Знімаєш! Естафету треба передати. Молодець, свиня ти така. Коротше так, я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Передаю цю естафету всім політикам. Хай краще займаються фізкультурою, чим своєю херньою. До побачення! Подякую! Ага, ага, ага. Ну що, я...